Щоб ти мелиш. Говоримо правильно. Ну, я зрозумів. Давай я тебе пізніше наберу. Так, бо колега підійшов. Здорово, Влад, маєш хвилинку? Привіт, Міша. Маю. Дивись, мені треба з тобою порадитись. В мого друга скоро день народження. Я не знаю, що на подарок вибрати. Та який подарок? Українською правильно говорити «подарунок». Ну от просто нічого в голову не приходить. В голову не приходить – це неправильно. Українською правильно говорити «не спадає на думку». Ну не знаю, для початку знайди якусь відкритку солідну. Та яка там відкритка? Українською правильно говорити «листівка». Печатку або цепочку подаруй. Цепочка – це русизм. Доречніше сказати – ланцюжок. А це, до речі, непогана ідея. Знаєш, тут неподалік магазин є один. Пішли, на ціни глянемо, заодно може щось і підберемо. Ну, пішли, я тобі допоможу. Що там, як в тебе вихідні? Нормально в тебе. Та взяв відпустку. Щоб ти мелиш. Говоримо правильно.